Отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав, зустрівся з представниками київського осередку Української асоціації лікарів-католиків. Спільнота медиків хоче спільно із церквою працювати над зціленням ран українського суспільства. Сьогодні ми мали честь зустрітися нашою спільнотою лікарів-християн, лікарів-католиків з блаженнішим Святославом, главою Української греко-католицької церкви. Ми мали нагоду обговорити питання розвитку київського осередку Асоціації лікарів-християн, лікарів-католиків. Ми відкриті до всіх конфесій, до всіх деномінацій, до всіх людей доброї волі. Обговорили також питання розвитку цієї спільноти, як ми можемо ділитися досвідом віруючих лікарів, поглиблювати свої знання з біоетики, християнської антропології, взагалі зв'язку духовності з медициною. Сьогодні київський осередок Української асоціації лікарів-католиків має осередок у Броварах при парафії трьох святителів Української греко-католицької церкви. У планах – створення подібних спільнот у різних регіонах країни. Переконані, присутність священика у медзакладі важлива не тільки для пацієнтів. Священик, коли приходить до лікарні, він найперше приходить до медиків. Тому що хочеш, не хочеш, пацієнти, я не говорю зараз за паліативні відділення, так, але за відділення, які ви очолюєте, в яких працюєте, пацієнти прийшли, отримали певний рівень кваліфікованого лікування, і вони відходять до своїх домівок, лікарі лишаються. Кожен з вас має свої проблеми, так, духовні, фізичні, так, кожен також має нагоду, і священник, щоб ви пам'ятали і казали вашим співробітникам, він приходить, зокрема, до лікарів, коли я приходжу до якоїсь реанімації, дійсно, перший до пацієнта, але потім на дуже довгий час залишаюся з тими медиками, які, перше, не бажають спілкуватися, але потім вони розуміють цю потребу. Сьогодні Українська греко-католицька церква активно розвиває службу медичних капеланів. Вслід за військовим капеланством тепер опрацьовується інституція медичного капелана. Там є певні труднощі юридичні, тож я вже певні листи теж писав до прем'єр-міністра, бо є включений в перелік професій медичний капелан, і лікарні можуть його офіційно мати як штатну одиницю з усіма, скажімо так, можливостями забезпечення. І це буде не лише богослужбова присутність, знаєте, не лише от капелан, який буде служити молебень до Богородиці, який теж є потрібний, знаєте, але цей капелан, який буде присутній у відділеннях, який буде поруч. Що саме завдяки вашим зусиллям капеланство прийшло в Україну і почало розвиватися? По-перше, саме греко-католицька церква перша, яка представила Україну в європейській мережі капеланів в охороні здоров'я. І на сьогодні ми вже спромоглися, у нас вже капелани в охороні здоров'я введені в перелік посад в закладах охорони здоров'я разом з клінічним психологом і психотерапевтом. Така буде потужна мультидисциплінарна команда. Ми вже затвердили кваліфікаційну характеристику, де є вимоги до капелана, до його освіти і його функціоналу. Зараз ми вже вносимо вже таку навіть спеціальність післядипломну в номенклатуру спеціальності професіоналів з вищою медичною освітою, які працюють в охороні здоров'я. І буде така спеціальність офіційна, яка називається клінічне душпастерство. І якраз і ми вже маємо проєкти стандартів, як я вже казав, будемо готувати по найкращих стандартах. І це вже є серйозне визнання.